втратили 20 гектарів пшениці через ворожі обстріли. Аграрій Артем Калниш розповідає, працює у Кошугумській та Новоолександрівській громадах. Тут обробляють близько 500 гектарів землі. Торік, каже Артем, підприємство зазнало збитків через влучання ворожих снарядів, тож вирішили подати заявку на отримання сільгосптехніки до одного з благодійних фондів. У них є на сайті форма, яку ми заповнювали і вказували, на яку площадь ми саме збираємося засівати, з якими господарствами ми там хочемо скооперуватися. Тобто одне із таких пунктів було, щоб якомога більше ця техніка допомогла фермерам. Тобто не тільки нам, а ще, важливо, сусідям. У тимчасове користування фонд надав підприємцю трактор та сівалку. За допомогою техніки вже посіяли горох, розповідає Артем Калниш. Плануємо посіяти ще зиму пшеницю. І це було надважливо для нас, тому що в нас не було якраз зернової сівалки, ми саме хотіли її купувати, але у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації ми не змогли це собі дозволити, тому що ціна на продукцію впала і якраз у нас так з'явилась можливість отримати техніку. Серед тих, хто отримав сільгосптехніку, в тимчасове користування і Данило Андрієнко. Чоловік обробляє 260 гектарів землі у Приморському, що у Васильівському районі. Розповідає, раніше орендував техніку в інших фермерів. Так як багато людей бояться тут працювати, то потреба дуже велика. Це безкоштовна програма. Наш кошторис був тільки на доставку на місце ведення господарської діяльності цієї техніки. Дали нам її на 2 місяці у короткострокове користування, тільки на сівбу. Чоловік каже, техніка йому потрібна, аби посіяти соняг. Інші культури тут садити не ризикує через ворожі обстріли, які можуть спричинити пожежу. Обстріли бувають доволі такі часто. Але працюємо, стараємося якось обробляти наші землі, тому що у нас є багато польовиків, які потребують оренди. Тому працюємо як можемо. У нас до обстрілів була пошкоджена техніка, тому що рядом з базою були декілька прильотів. Але це там незначні пошкодження. Через засуху та підрив окупантами Каховської ГЕС мають складнощі з орошуванням землі, говорить аграрій. Ми цією сівалкою пробуємо розгортати землю та шукати вологу на цій глибині. Тут є спеціальні розгортачі. Ось ми десь на 10 см розгортаємо і кладемо насіння у вологий шар ґрунту. Іншими сівалками ми б цього не могли б зробити. Загалом у Запорізькій області сільськогосподарську техніку в тимчасове користування отримали 11 господарств, каже голова наглядової ради благодійного фонду Дмитро Соломчук. За його словами, уся допомога надається безоплатно. Саме де відбувалися бойові дії, де окуповані території, де найбільше постраждали. Це є саме головний пріоритет. Техніка дається саме на весняно-польові роботи. Весняно-польові роботи закінчуються в кінці травня. Потім техніка далі повертається на наші бази жнив перемоги для переведення сервісних робіт. Дар'я Пасічник, Карина Галунова, Максим Савчук, Данило Войтовський. Суспільне новини, Запоріжжя.